Американський штат Каліфорнія зазнав однієї з найгірших пожеж у своїй історії. Вигоріло 5 тисяч гектарів лісу. В боротьбі з лихом національному парку Йосеміті задіяно майже 3 тисячі пожежників. Вогнегасна речовина, яку скидають з літаків, не є надто ефективною за умов надзвичайної спеки. Людей евакуюють з небезпечної зони. Місцева влада наразі спромоглась взяти під контроль лише 5% пожежі. Вогонь охоплює дерева до самої крони, і пожежа шириться дуже швидко. Пожежа шириться дуже швидко. За підрахунками опіночі, ми мали 162 особи тут у притулку, а далі це число зросло до 184. Доступ до парку, що його торік відвідало 4 мільйони людей, закрито. Вогнеборці спрямували головні зусилля на захист від пожеж будинків.